Вимоги до президента України, Кабінету міністрів та Верховної Ради, про які йдеться у листі-зверненні, зачитала депутатка Хмельницької міської ради Тетяна Калюжна. Від президента України ми вимагаємо припинити практику прийняття доленосних для України рішень без урахування думки суспільства. Також пропонуємо керівництву держави і провідним політичним силам організувати національний круглий стіл для напрацювання спільної загальнодержавної стратегії в перемовинах щодо російської агресії на сході України. Закликаємо також всі патріотичні сили, представлені в Верховній Раді, блокувати і не продовжувати дій щодо ухвалення нової редакції закону України про особливий статус Донбасу. Міські обранці пропонували внесення додаткових пунктів у листі. Ми за мир без капітуляції, безумовно. Ми всі тут за повернення Донбасу, всі як один. А чому ми не за повернення Криму? Всі, як мені сьогодні тільки принесли це звернення, там за Крим нічого немає. Є пропозиції щодо того, щоб дещо текст відперегувати, тому що тут є деякі речі, які, напевно, не можуть сприйматися всерйоз, і все-таки давайте не будемо займатися популізмом. Депутат міської ради додає, у листі звернення до президента України є пункт про те, аби розірвати з Росією дипломатичні відносини. Шановні колеги, ну про що ми говоримо? В Росії так склалося історично, живе дуже багато українських громадян. Як можна дипломатичні відносини з країною резервати? Є ж громадяни, які переживають в Росії. Депутат міської ради Лев Бірюк каже, у формулі Штайнмайера йдеться про те, аби розробити і прийняти закон про вибори на окупованих територіях згідно українського законодавства і Конституції. Я заявляв і заявляю сьогодні, що формула Штайнмайера – це звичайний блеф. Це для того, щоб поговорити і нічого не зробити. В Конституції сказано, не можуть проходити вибори, якщо на території України знаходяться військові формування, які не зареєстровані ні в Міністерстві оборони, ні в Національній гвардії, ні в поліції, ні в СБУ. Для того, щоб вибори провести, по нашим законам, треба роззброїти формування. Після цього йдуть наші прикордонники, військовики, і стають на кордоні з Росією. Тільки після того можна проводити вибори. Після внесення додаткових пунктів за звернення щодо непідписання формули Штайнмайера проголосували одноголосно 32 присутніх депутатів, які сьогодні зареєструвалися на черговій сесії. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.